Санта-Клаус читає листи від діток і готується привозити їм подарунки. Резиденція Санти розташована у фінському місті Рованіємі. Там живуть і численні ельфи, які допомагають йому. Помічники Санти і сам різдвяний чарівник кажуть, що цього року украй болісно читати листи від українських діток. Чимало із них пишуть про те, як сумують за домом, який були змушені покинути через війну, і як хочуть у подарунок перемоги у війні з Росією і миру в Україні. Що відповідає на це Санта, розповість Нонна Стефанова. Ялинка сяє, штолени печуться. Тож ельфи у резиденції Санти беруться до іншої роботи – читати листи від діток із цілого світу з розповідями про їхнє життя і проханням про подарунки. Хоча зміст листів секретний, ельфиня Катя погодилася прочитати кілька речень з одного із них. Це лист від хлопчика з України, охопленої війною, де Росія намагається вкрасти у дітей Різдво. Доброго дня, Санта-Клаусе. Мене звати Петро, і я маю сестричку. Її ім'я Стефанія. Мені 6 років, а сестрі 2,5. Ми жили у столиці, в Києві, але зараз через війну переїхали на захід України. Ми бачимо у цих дитячих листах тривогу за їхню країну, але попри все тут жевріє крихта надії. Навіть ті люди, які виїхали зі свого дому, сподіваються на краще майбутнє для України, так само, як і всі ми. І ельфам, і Санті на такі листи відповідати непросто, адже є бажання, які навіть різдвяний чарівник не може виконати, і чесно про це попереджає. Утім, знаходить слова розради і втіхи, як і годиться Санта-Клаусу. Звичайно, я принесу діткам подарунки, але Різдво не в подарунках. Різдво має бути у наших думках і в серцях, у наших душах. Ось справжнє Різдво. І воно нікуди не зникає. Воно з нами і буде цього року і наступного, щоб не трапилося. Я б хотів, аби люди прислухалися одне до одного, дивилися навкруги. Зараз у світі так багато людей, які втратили надію, які не мають куди піти, не мають де жити і спати. Тому, якщо ви бачите кого ось, хто потребує допомоги, допоможіть. So if you can see someone who needs help, please help them. Щороку пошта Санта-Клауса отримує близько 500 000 листів від дітей з цілого світу. Вже за тиждень на санках, запряжених Оленем Рудольфом, Санта полетить довкола планети – розвозити омріяні подарунки. Для себе ж різдвяний чарівник просить одного – мати змогу виконати прохання усіх діток і бачити щасливі обличчя в мирних і переможних державах. Нонна Стефанова, 5 канал. І цей, і інші матеріали наших журналістів ви завжди можете знайти на YouTube 5 каналу. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, дивіться, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Підтримайте твій український.